концерт членів громадської організації «Біла тростина» рідне Тернопілля. Виконавці мають порушення зору. Вони співають, щоб зібрати гроші для Збройних сил України. Концерт організували в церкві Успення Пресвятої Богородиці. Ідея провести таку акцію виникла у Василя Горошка. Чоловік співає в хорі цього храму. Зараз кожен намагається якимось чином долучитися до допомоги нашим захисникам, нашим Збройним силам. Кожен як хто може. Хтось може, хтось допомагає, хтось ремонтує техніку, хтось плете сітки, хтось ще щось. Ми вирішили таким способом долучитися, щоб вкласти якусь лепту, щоб було, як кажуть, не тільки поміч захисникам, та й для нас всіх. Бо поки захисники наші там воюють, ми тут маємо змогу спілкуватися, ходити до церкви, жити, працювати. Усі пісні про віру та любов до України. Концерт назвали «Розмова з Богом». У першому ряду Наталія Блашків із внучкою Міланою. Жінка каже, прийшли на службу і вирішили залишитися, щоб послухати виступ. Торкнулося дійсно і серця, і душі, і одночасно і така і біль, і радість на серці. І побачити те, що є люди, які, може, позбавлені якихось таких, скажімо, фізичних, мати свої фізичні проблеми, їм не дає змогу мати велике відкрите серце і велику любов і передати іншим людям. Організовувати концерти допомагає староста церковного хору Наталія Гладуш. За її словами, щоб зібрати гроші для воїнів, виступають у храмах щотижня. Ми вже провели концерт в церкві Івана Богослова, в церкві в Березовиці новомучеників українського народу. І оце третій храм. На наступну неділю ми будемо в церкві Матері Божої Зарваницької в Старому парку. Виконавці зібрали 33 тисячі 500 гривень, розповіла голова громадської організації «Біла тростина» рідне Тернопілля Наталія Бучак. За її словами, під час минулих концертів зібрали 10 300 гривень. Частину грошей залишили в храмі, в якому збирали на тепловізори та квадрокоптери. Решту хочуть віддати волонтерам, які готують енергетичні батончики для військових. Соломія Строз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.